На календарі 17 березня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині, захід о 18. Місяць у раку. Йде 10-та місячна доба. За народним календарем 17 березня Герасим – грачевник. Прикмети дня. Якщо цього дня прилетять граки, через місяць сніг зійде. Селяни раніше помічали, якщо граки сіли в гнізда, через 3 тижні можна виходити на посів. Побачив грака – зустрічай весну. Грак на горі – весна на дворі. Граки грають – гарна погода буде. А ось якою буде погода сьогодні, 17 березня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 17 березня 2016 року у Миколаєві та області вранці хмарно з проясненням. Вдень хмарно, без опадів. Вітер західний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 65%. В Миколаєві нічна температура плюс 1 градус, а вдень плюс 6 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 0 плюс 2. А вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5 плюс 7 градусів. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!